Ворожий обстріл Невельського. Поранені українські військові, пошкоджені будинки цивільних громадян. ЄС запроваджує нові санкції проти Мінська. Прикордонники Польщі готуються до нової навали мігрантів. Історична знахідка. На Львівщині чоловіки дістали із землі діжки із зерном, закопані ще у 40-х роках. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На Донбасі внаслідок ворожих обстрілів поранений український військовий. Це водій-санітар. Він у тяжкому стані кульового ушкодження. Чоловік зазнав під час обстрілу селища Невельського. Там пошкоджені 9 будинків, 3 повністю зруйновані. Жертв серед мирного люду немає. Загалом за останню добу з боку окупантів зафіксовано 19 порушень режиму тиші. Супротивник застосував міномети 120-го калібру, гранатомети і артилерію. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь і так вгамували ворога. Недавно 120-й міномет нас обстріляв. Ну, ніхто не думав, що буде цілий 120-й. Ну, попало чітко сюди нам. Отам, де Вася стоїть, отам я стояв. Не знаю, як мене осколка мене зацепило, ну, ударною волною мене закинуло аж всередину бліндаж. Останні дні стріляє снайпер ось з ближніх позицій. В Україну прибули 80 тисяч кілограмів боєприпасів від США, як повідомило американське посольство в Україні. Це було четверте постачання Сполученими Штатами в рамках додаткової безпекової допомоги в розмірі 60 мільйонів доларів. Про її виділення стало відомо у серпні напередодні зустрічі Джо Байдена з Володимиром Зеленським. Голова МЗС України Дмитро Кулеба сьогодні з офіційним візитом у Брюсселі. Міністр зустрінеться з керівництвом НАТО та міністрами закордонних справ ЄС. Дипломати обговорять посилення безпеки в регіоні, розвиток співпраці та відновлення економіки в умовах пандемії COVID-19. З керівництвом НАТО мають погодити дії для підтримки України на тлі ситуації вздовж українського кордону в зоні ООС, тимчасово окупованому Криму та Придністровському регіоні Молдови. Також у Кулеби запланована окрема зустріч з міністрами закордонних справ Німеччини та Франції. На ній планують скоординувати роботу нормандського формату. У прикордонних з Білорусі областях України можуть запровадити надзвичайний стан у разі загострення ситуації. Про це заявив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. За словами урядовця, визначені місця дислокації бійців для посилення прикордонної служби, Нацгвардії та поліції. Монастирський також повідомив, що Україна упродовж наступних 2 років планує облаштувати державні кордони з Білорусі. Що зараз відбувається на рубежі Білорусі з ЄС, знає Ольга Жудецька. Ірак вивезе своїх громадян із Білорусі. На 18 листопада запланований перший евакуаційний рейс для мігрантів, що застрягли на білоруському кордоні після невдалих спроб потрапити до ЄС. За офіційними даними Мінська, у стихійних таборах нині перебуває близько 2000 людей. Більшість із них – іракські курди. Тим часом польські прикордонники стверджують, що білоруські силовики готують великий прорив нелегалів через кордон. Їх нібито спеціально інструктують, а в мігрантських чатах шириться повідомлення про те, що людей озброюють ножами. Мігрантам підвозять дрова та воду. Білоруський Червоний Хрест також роздає їм продукти. Але ми також бачимо, що білоруські солдати готуються до тривалого перебування цих людей біля кордону. З огляду на ситуацію, позапланові навчання поблизу державної межі з Білоруссю розпочала Латвія, щоб бути напоготові, якщо шукачі притулку рушать до країни. Через міграційну кризу Євросоюз сьогодні запроваджує нові санкції проти Білорусі. Про це повідомив верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель. Очікується, що обмеження торкнуться близько 30 фізичних та юридичних осіб, зокрема міністра закордонних справ Білорусі Володимира Макея та авіакомпанії, які доправляли нелегалів з Близького Сходу до Мінська. Ситуація, що склалася, неприйнятна і має бути припинена. Людей не можна використовувати як зброю. Натомість у Сполучених Штатах вважають, що мігрантська криза, яку спровокувала Білорусь, спрямована на відвертання уваги від дій Росії на кордоні з Україною. Останніми тижнями світові розвідки констатують стягування російських військ та техніки у регіони, що межують з нашою державою. Ольга Жудецька, новини телеканал «Інтер».
Присутність російських військових біля українського кордону стала темою ще однієї дипломатичної розмови між держсекретарем США Ентоні Блінкеном і міністром закордонних справ Франції Жаном Івом Ледріаном. Діалог відбувся цими вихідними. Дипломати обговорювали повідомлення про тривожну військову діяльність Росії на окупованих територіях України та довкола кордонів нашої держави. Британія готова перекинути до України 600 військових через загрозу російського вторгнення. Про це пише британське видання The Mirror. Мовляв, повідомлення про ймовірне відрядження отримали підрозділи спеціальної авіадесантної служби та парашутного полку. Підготовка почалася після того, як керівництво оборонних відомств та розвідки поінформували британський уряд про реальну загрозу з боку Москви для України та Заходу. Раніше про потенційне вторгнення російських військ до України і європейських союзників попереджували США. Майже 11 тисяч заражень ковідом зафіксовано в Україні. За попередню добу одужало трохи більше. Понад 11 тисяч померли 442 людини. Найбільше нових інфікувань у Дніпропетровській, Одеській, Миколаївській та Харківській областях. Усього вакцинували майже 21 мільйон українців. З них повністю імунізовані 8 мільйонів 722 тисячі людей. Перше за останні 3 місяці середньодобова кількість виписок з ковідних лікарень переважає над кількістю госпіталізованих. До лікарень госпіталізують в середньому на 7% менше пацієнтів, ніж виписують. Стабілізація рівня госпіталізацій є першим позитивним сигналом проходження піку захворюваності. Проте це ще не перемога над вірусом. Потрібно продовжувати нарощувати темпи вакцинації та дотримуватись карантинних обмежень. У застосунку «Дія» з'явився сертифікат про одужання від ковіду. Згенерувати його можна через 15 днів після того, як лікар внесе дані про хворобу в електронну систему охорони здоров'я «Хелсі». Діятиме така довідка 3 місяці, а от оформити її можна буде лише двічі на рік. Що робити тим, хто інфікується втретє, наразі невідомо. Окрім того, нагадаю, зараз для користувачів програми «Дія» доступні 2 види ковід-сертифіката про вакцинацію внутрішньодержавної та міжнародний. У Львові для вагітних створили окремий пункт вакцинації, щоб жінки при надії не сиділи в загальних чергах. Чи охоче щеплюються там, і яка ситуація загалом з темпами вакцинації і поширенням ковіду на Львівщині, розкажуть наші кореспонденти. Такого центру нема ніде в Україні. Тут вакцинують лише вагітних. Ми хочемо забрати жінок з тих черг, які є на вакцинацію, щоб вони не стояли в тих чергах, не інфікувалися там. Черг немає. Роблять щеплення лише за попереднім записом. Вагітним до чи після ін'єкції пропонують безкоштовне обстеження. А ще окрему палату, щоб відпочити після уколу. Палата денного стаціонару. Так, хто хоче, собі може присісти, є необхідність, жінка собі може прилягти і тут певний час собі відпочити. Марія на 9-му місяці вагітності. Після довгих роздумів і консультацій лікарів усе ж вирішила імунізуватися. Не було часу, бажання, трошки сумнівалася. Дуже багато за і проти. І дуже багато думок різних. Тепер я переконалася, що краще вакцинуватися, чим потім переносити важчі хвороби. Загалом в області щодня щеплюється понад 18 тисяч людей. Утім, цього недостатньо, бо за планом МОЗу щеплень треба на 5 тисяч більше. Нині на Львівщині повністю вакцинованих лише 1/4 населення. А для колективного імунітету слід втричі підвищити показники. Чомусь все-таки є недовіра до потреби вакцинації. Статистично навіть доведено, що вакцинація все-таки це є єдиний фактично засіб, щоб як не захворіти, то по крайній мірі перенести захворювання в досить легкій формі. І за доказами не треба ходити далеко. Це 8-ма міська клінічна лікарня Львова. І 90% хворих тут щеплень не мають. Із 212 пацієнтів 11 в реанімації. Сьогодні біля стін лікарні черг швидких із хворими немає. І вже кілька днів поспіль додому виписують більше пацієнтів, аніж ушпиталюють. Ми не можемо відзначити зараз безпосередньо в дану хвилину, що пік захворюваності пішов на спад. Проте є динаміка стабільності. Це вже є важливо, що немає прогресування. Тож істотного зменшення кількості хворих на Львівщині, за прогнозами медиків, варто очікувати вже наприкінці цього місяця. Анна Каменєва, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів.
Досить дистанційки освітяни в окремих регіонах виходять на роботу на очні заняття. Віднині повернуться за парти учні молодших класів у Львові, Черкасах і Сумах. А усі без винятку школярі знову підуть до навчальних закладів у Рівному, Чернівцях та Харкові. Частину шкіл відкриють у Чернігові, Житомирі і Дніпрі. У Києві через зростання захворюваності серед дітей школи й далі працюють онлайн, щонайменше до 21 листопада. Голова Європейського бюро ВОЗ Ганс Клюх назвав школи грушем пандемії і порадив масово вакцинувати дітей проти ковіду. На сьогодні в Україні близько 40 тисяч підлітків від 12 років зробили щеплення від коронавірусної інфекції, але для імунізації неповнолітнім потреба виконати низку умов. Детальніше Ольга Клюєва. 15-річний Константин Іванченко, хоча торік і хворів на ковід, вирішив щепитися проти коронавірусу. Побічних ефектів від ін'єкції не було жодного. Я знаю, що вакцинування дає можливість вільно подорожувати, заходити у кафе та взагалі чувствувати себе вільною людиною. Це рішення було прийнято з моїми батьками, з татом та мамою. Щоб імунізувати неповнолітніх проти ковіду, потрібна не лише письмова згода батьків. Вакцинація можлива лише за умови наявності всіх інших необхідних щеплень. Пріоритет – вакцинація обов'язковими щепленнями відповідно до календаря. Дитина вакцинована обов'язковими щепленнями проти інфекцій, які визначені в законодавстві, в календарі, і дитину можна направляти на щеплення від коронавірусної хвороби. Близько 37 тисяч щеплень, якщо порахувати, вже проведено дітям від 12 років проти коронавірусної хвороби. Нова хвиля пандемії, в якій домінує агресивний штам Дельта, призвела до складнішого перебігу захворювання у дітей. Ситуація захворювання на COVID-19 у дітей надзвичайно серйозна. Тому що ми бачимо велику кількість госпіталізацій, ми бачимо, що госпіталізується дуже багато дітей, які потребують кисню. І насправді реанімаційні відділення також майже повністю заповнені. І там постійно лежать діти, і ми бачимо навіть смертельні випадки у дітей, чого практично ми не бачили про попередніх хвилях. В інших країнах теж є багато даних про те, що діти хворіють тяжче і що вони частіше помирають. Вакцина Комірнаті від Pfizer – єдина дозволена в Україні для щеплення дітей від 12 років. У Сполучених Штатах та деяких європейських країнах цей препарат дозволили колоти з 5 років. Як показує світовий досвід, діти переносять вакцинацію проти ковіду набагато легше, ніж дорослі. У Франції отримали щеплення більше 50% підлітків проти COVID-19. Майже половина захищена підлітків в Сполучених Штатах Америки. На сьогодні більшість експертів у світі вважають, що діти також мають бути захищені. Наразі в Україні вакцинація дітей проти ковіду не набула масового характеру. Ольга Клюєва, Андрій Костюк, новини, телеканал Інтер. На Рівненщині Нацслужба здоров'я вимагає від районної лікарні повернути бюджету 11 мільйонів гривень. Ці так звані ковідні гроші медзаклад отримав ще навесні і витратив. Профільна комісія знайшла порушення і НСЗУ розірвала з лікарнею договір. Та чи справді медики винні? В ситуації розбиралася Сніжана Сидорук. Ми на території лікарні у місті Сарни. Тутешні медики першими на Рівненщині вступили в боротьбу з ковідом. Саме сюди наприкінці березня 2020-го почали звозити хворих з симптомами до того незнаної недуги. Тут померла і перша пацієнтка, у якої офіційно підтвердили коронавірус. Ірина на передовій боротьби із ковідом від самого початку. Згадує, тоді навіть не розуміли, з чим матимуть справу. Поступила нас жіночка. Жартувала, нічого по ній не можна було сказати. Єдине, що була в неї задишка і кашель. Пролежавши в нас вона 4 години, вона померла. Ми не могли оговтатися дуже довго. І відтоді через лікарню пройшла не одна тисяча пацієнтів. До медзакладу везуть і нині з інших міст. Лікарня визначена як госпітальна база для хворих із коронавірусною інфекцією. До кінця цього року мала підписаний з НСЗУ так званий ковідний пакет. Але навесні профільна комісія знайшла порушення і договір з медзакладом зупинила. Це порушення інфекційного контролю, мається на увазі розділення потоків пацієнтів, які з ковідом, а без ковіда. Далі команди, які працюють з ковідними пацієнтами, вони не мали бути залучені до роботи з іншими пацієнтами, а це також порушувалось. В них було ліків на 1 200 000 гривень, там трохи більше, а у звітах вони звітували за 289 тисяч гривень.
Нацслужба здоров'я вимагає повернути 11 мільйонів гривень, які перерахували лікарні за ковідних хворих у квітні-травні цьогоріч. Та головний лікар медзакладу з рішенням не погоджується. Каже, позиватиметься до суду. З тих 11 мільйонів, фактично 9 мільйонів – це є фонд заробітної плати оцих людей. Плюс в цей перелік входить медикаменти окремо, плюс засоби індивідуального захисту. Про відшкодування коштів у сумі 11 мільйонів гривень готується юридичне обґрунтування щодо заперечення такого позову і буде подано відповідні документи до Національної служби здоров'я. А поки триває суперечка, лікарня працює і далі приймає пацієнтів з коронавірусом. Три тижні працюємо фактично в холосту. Тобто нам ніхто не дає жодної копійки, ми працюємо на залишках. Такий наплив, як нас на сьогоднішній день, ми то фактично за цей місяць десь витратимо фактично 6 мільйонів. А резерв у нас не безмежний. Що буде з лікарнею, коли резерви закінчаться, медики бояться навіть уявити. Розраховувати на Нацслужбу здоров'я вже не доводиться, бо там категоричні. Кажуть, поки лікарня не поверне 11 мільйонів, додаткового фінансування не буде. Сніжана Сидрук, Тетяна Радченко, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. В Ізраїлі схвалили ковід-імунізацію дітей від 5 до 11 років. МОЗ країни вважає, що без вакцинації цієї вікової групи неможливо досягти колективного імунітету. Напередодні у світі на коронавірус захворіли 358 тисяч людей, понад 4,5 тисячі померли. Найгірша ситуація в Росії. Далі – Велика Британія, Німеччина та США. Україна у цьому переліку шоста. Спалах коронавірусу у Китаї. Штам Дельта швидко поширюється у місті Дальянь у північно-східній частині країни. Менш як за місяць там зафіксували понад 1300 інфікувань, більше, ніж упродовж спалаху Дельти влітку. Для всіх, хто прямує з Дальяня в інші міста, запровадили 14-денний карантин. Проте ця статистика все одно в десятки разів нижча, ніж у країнах Європи. Китай, з якого почалася пандемія ковіду, нині на 113-му місці з його поширення. Австрія посилює карантин для невакцинованих. Від сьогодні громадяни, які не зробили щеплення проти ковіду, зможуть залишати свої домівки лише в разі нагальної потреби, щоб купити товари першої необхідності або поїхати на роботу. Таких в Україні близько 2 мільйонів. Попередньо обмеження запроваджують на 10 днів. Раніше нещепленим заборонили відвідувати заклади харчування, спортзали і перукарні, а також збиратися групами більше як 25 людей. Проти посилення карантину напередодні мітингували сотні людей в нідерландському місті Леуварден. Акція переросла у заворушення. Затримано півтора десятка протестувальників. Вони ж бурляли в правоохоронців пляшки і петарди. Через сплеск захворюваності у Нідерландах на 3 тижні запровадили додаткові вимоги, обмежено роботу харчових закладів, перукарень та салонів краси. У ресторани і крамниці пускають лише з сертифікатом про щеплення або негативним тестом на коронавірус. Та попри пандемію коронавірусу, у світі все ж таки починаються готуватися до зимових свят. У Нью-Йорку вже встановили головну новорічну ялинку, а у Лос-Анджелесі прикрасили тамтешній ботанічний сад. Як усе виглядає? Дивіться далі. 20 інсталяцій, 30 кілометрів кабелю та понад мільйон лампочок. Так до Різдва причепурили ботанічний сад у Лос-Анджелесі. Одне з найулюбленіших міст відвідувачів – 1,5-кілометрова світлова алея. Це створили митці з Австралії. На одну цю інсталяцію пішло понад 100 тисяч світлодіодних лампочок. Це те місце, де стають на коліно та пропонують руку і серце. Дуже романтично. Торік, коли ми робили таке в Чикаго, там було понад 50 освічень у коханні. Романтики додають музичні композиції, підібрані окремо до кожної інсталяції. Все це дійство під назвою «Світловий пейзаж» знайоме британці майже 10 років. На свята його влаштовують у королівських ботанічних садах. До США світлове шоу почали возити нещодавно. Жителі міста Янголів побачили таке уперше. Неперевершено. Я насолоджуюсь видовищем, музикою та відпочинком. Після ковід-пандемії людям необхідно відчути радість, а від цього просто перехоплює дух. Це найкраще, що я бачила. Ще тут можна походити, все роздивитися зблизька. Це супер класно. Подекуди замість світлодіодів використали смолоскипи.
Це світлове шоу розкриває наші ботанічні колекції так, як ніколи раніше. Завдяки ілюмінації можна по-новому побачити десятки тисяч видів рослин. Для нашого ботанічного саду це неабиякий успіх. Сподіваюся, до нас завітають ті, хто досі тут не був. Світлове дійство в Лос-Анджелесському ботсаду триватиме до середини січня. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Таліби влаштували військовий парад у Кабулі і показали на ньому захоплену американську та російську техніку. Парад провели з нагоди завершення навчання 250 солдатів. Вулицями міста проїхала колона з десятків американських броньованих машин. У небі їх супроводжували російські гелікоптери, а солдати марширували з гвинтівками виробництва США. Більшість озброєння, яке зараз використовують ісламісти, Вашингтон надав попередній владі Афганістану для боротьби саме з Талібаном. Єлизавета ІІ через нездужання скасувала участь у щорічній церемонії поминання загиблих у війнах. 95-річна монархиня потягнула спину і дуже розчарована таким поворотом події, повідомили у Букінгемському палаці. Британська королева мала взяти участь у традиційній хвилині мовчання біля меморіалу Кенотаф у центрі Лондона, а потім очолити процесію з покладанням вінків. Квіти від її імені залишив принц Уельський. Шукали скарби, а знайшли збіжжя. На Львівщині двоє чоловіків дістали з землі дві діжки із зерном, закопані ще у 40-х роках минулого століття. І для істориків тепер це цілий пласт для досліджень. Хто і для чого сховав бочки під землею, розповість Христина Гашенко. Вони пішли полювати на скарби до лісу. Місцину обрали за 75 кілометрів від Львова. Взяли з собою металошукача і їм поталанило. Почав сигнал, засигнал, спробував, що таке заліз. Ну, метал, почав копати. Троє чоловіків і гадки не мали, що там під землею. Якийсь час, поки докопали, адреналін зашкалює, але бачимо, що не похоже, ну, ні на що не похоже. Бочка. Кажу, так, є бочка, напевно, може спірт. Скарбом виявилися дві металеві діжки. Коли чоловіки їх витягли, побачили написи німецькою мовою, датовані 1943 роком, а в одній із них було зерно. Так. Сльози на очах, але коли ще от іменно запах того зерна почув, то взагалі, тому що запах та якби тільки вчора в бочку засипали. Найближче село до лісу звідси Чемеринці. Тут іще в 40-х, розповідають місцеві жителі, переховувались члени УПА. Але я собі подумав, а можливо, то були запаси тих хлопців, які тоді ходили. Люди ховали, бо так було, але я подумав, а можливо і такий вернув, тим більше ви сказали німецький бочок. За справу взялися історики і з'ясували, бочки справді належали німецькій армії під час Другої світової. Солдати зберігали у них пальне для військової техніки, а вже пізніше вояки УПА насипали туди зерно. В той час на території України була поширена хлібозаготівля Радянським Союзом, який намагався забрати весь урожай в селян таким методом. 15 серпня 1946 року в Станіславові була селекційна нарада ОУН, на якій було вирішено, що потрібно протидіяти тій заготівлі будь-якими методами. І навіть вплоть до того, щоб закопувати зерно, ховати від каральних загонів НКВД. У металевій посудині збереглося близько 200 кілограмів зерна. Це є суміш, ми так вважаємо, що тут є і пшениця, і жито, Так, от така суміш зерна. В одній, на жаль, не збереглося зерно, можливо, попала туди волога, а в другій зерно ще досить в доброму стані. Тепер науковці спробують посіяти зерно, щоб уже наступного року зібрати врожай. Снопи з колосками планують розіслати у музеї, щоб українці не забували про голодні 46-й, 47-й роки минулого століття. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. В Італії білий трюфель заважки 830 грамів продали за 103 тисячі євро. Урочисті торги відбулися у замку 13 століття в провінції П'ємонт. Коштовний делікатес придбав італійський шеф-кухар Умберто Бомбана для свого ресторану у Гонконгу. Білий трюфель – один із найдорожчих грибів у світі, має унікальний смак і аромат, а росте під землею, знайти його можуть лише спеціально навчені собаки. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. До зустрічі завтра на Інтері.